Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 листопада, четверга. Сьогодні у випуску. Детальний аналіз всіх за та проти і лише потім підписання угоди про асоціацію України з ЄС. Свою позицію висловили сумські підприємці. Газовики Сумщини завершили один з наймасштабніших проєктів року. Головна ялинка Сумщини з'явилась на центральній площі обласного центру. Зелену красуню змонтували у день початку Різдвяного посту. Детальний аналіз всіх за та проти. І лише потім підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Таке рішення прийняли учасники круглого столу з питань євроінтеграції, що відбувся у стінах обласної адміністрації. Своє бачення можливих наслідків підписання документу висловили керівники промислових підприємств, представники громадськості та підприємці. Підписання угоди про асоціацію з ЄС – гаряча тема. Нині до її обговорення долучилися ті, хто не з чуток знає, де, з ким і як вигідніше співпрацювати, аби розвивалася економіка не лише окремих підприємств, а країни в цілому. Промисловці Сумщини наполягають на тому, аби не політизувати питання, робити виважені кроки, мінімізувати втрати, чітко прораховувати вигоду. Завод імені Фрунзе на ринку Російської Федерації має покупателя більше, ніж 50% нашої продукції. Якщо в денежному вираженні, це в зависимости от объема года бывает немножко разные, но это 150-200 миллионов долларов. Да? В Европу мы практически не поставляем ничего. Это плохо, но это объективная реальность. Сумські хіміки в різних частках постачають продукції як до Росії, так і до Європи, але чесно зізнаються, як відреагують їхні партнери росіяни на підписання угоди, не знають. Розуміємо сьогодні жорстку таку позицію Російської Федерації. Эту же продукцию нужно куда-то продать, а это же реальные деньги. А реальные деньги идут на что? На выплату зарплаты, на содержание социальной сферы, на развитие предприятий. За 9 месяцев этого года на Европу мы продали на 265 миллионов гривен, на Россию на 210. Этот психоз меня просто удивляет, честно сказать, вступление Евросоюз. Да никто же не против, давайте. Давайте, но трезво понимая, куда идем. А мы, как знаете, вот выскочили на крыльцо и кричим, побежу, куда, чего, по какой цене, с какой ответственностью, сколько рабочих мест. Ще одне спірне питання – політика імпортозаміщення. Тут, говорять представники громадськості, вже не йтиме мова про захист інтересів вітчизняних підприємств. Сколько Україна може робити біоетанол, так я скажу, ну, где-то 350 тисяч тонн. Нужен ли он нам в Україні? Нужен. Можем ли експортувати як експортний продукт? Тоже можем. А нам дают квоту только 35 тысяч тонн. Ну, такие подходы вот в Евросоюзе к нашей экономике. Можем ли мы поднять производство с таким? И так само по сахару, так само по мясу куриному. 18 тысяч тонн мяса куриного мы должны поставить в Евросоюз, но 8 принять сюда. Вот вам экономические показатели. И так по всем показателям скажу. По всем показателям. То есть шанса для зарабатывания денег в Евросоюзе нашим производственным предприятиям сегодня нету. В державі чітко визначений зовнішньополітичний курс, і євроінтеграційні процеси незмінні. Тільки, переконані учасники круглого столу, треба якісно вивчити економічні засади, діяти послідовно і виважено, виключно в інтересах нації. Той ажіотаж, який ми зараз наблюдаємо, він більше схож на те, як ведеться боротьба за зовнішні ринки. І я думаю, саме це має нас зараз насторожувати. И наше принятие решения должно предусматривать прагматичный интерес национальной безопасности только нашего государства. Тому то і є неприйнятними вимоги Міжнародного валютного фонду щодо підвищення вартості енергоносіїв, а отже, підвищення житлово-комунальних послуг для населення та замороження розміру прожиткового мінімуму, до якого прив'язані всі соціальні виплати. Все це, переконані учасники дискусії, може призвести до зниження рівня життя українців та дискредитує саму ідею європейської інтеграції. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Позиція сумських підприємців та представників громадськості щодо європейського майбутнього України завтра о 20:20 в актуальному репортажі одразу після випуску інформаційної програми «Об'єктив».
Газовики Сумщини завершили один з наймасштабніших проєктів року. За власний кошт будували підвідний газопровід до Нововирківської сільради, що на Білопільщині. На все від розробки документації до опуску газу витратили лише 2 роки. На свято села підключили 80 будинків. Танці, пісні, посмішки. У нових вирках на Білопільщині – день села. Та головне, говорять люди, тепер у них почнеться нове життя. Газифікація території – головний подарунок. Навіть не можна передати, що це. Ви розумієте, це цивілізація. Оце газ. Десь поробилися, в хату зайшли тепло, не треба грубки топити. Газ в селі – це життя. Це життя. Може, люди, у нас село шикарне. У нас речки, у нас лес, у нас луга, у нас все. У нас сім, да. Може, люди к нам будуть приїжджати, строїться. Новий старт розвитку територій дали газовики Сумщини, реалізувавши тут соціальний проект. Майже 1 000 000 гривень власних коштів газифікацію інвестувало ПАТ «Сумигаз». Дійсно, ми за свої средства строїли підводящий газопровод. І особо приємно, що саме в день села ми можемо зробити таке хороше мероприятие, як пуск газу. Это на сегодня самый масштабный проект этого года, который «Сумигаз» внедрил. Помимо того миллиона, который был вложен в подводящий газопровод, уличный газопровод распадильщий на сегодняшний день полностью закончен и полностью газифицирован на сегодняшний день 80 жилых будинков. Лише 2 роки знадобилося газовикам, аби розробити документацію та зрештою підключити довгоочікуваний газ. Місцеві задоволені, говорять, працювали швидко і на совість. Наша мечта давня збилась, тому люди всі довольні. Ця організація зробила все. Починаючи від проєкту і закінчуючи тим, що вони підключили у кожен дім газ. Працювали настоящі професіонали. Це приклад спільної роботи задля розвитку Сумщини і сільських територій. Це конкретна справа для людей. 1 700 000 коштів вкладено в газифікацію. Урочисте запалення факелу і блакитний вогник запрошує на традиційну яєчню. Смажать її разом і представники влади, і керівництво «Сумигазу» за своїм улюбленим рецептом. Яєчниця на салі. О, це супер. Чого більше? Бікона. Тільки глазуня. Впродовж 2-3 днів, говорять газовики, всі будинки в нових вирках будуть підключені до газу. В цілому рівень газифікації сільської місцевості в регіоні досяг 70%. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Золоті прикраси намагався винести з квартири сумчанки невідомий чоловік. Правоохоронцям, котрі прибули на виклик, він назвався грузинським стоматологом, що замерз на вулиці і вирішив погрітися в чужій домівці. На диспетчерський пульт міліції надійшов сигнал тривоги. Сторонні особи забралися в одну із сумських квартир та не помітили сигналізації. Прибув по вказаному адресу, ми побачили, що відкрите вікно, з якого випрыгнув неізвісний, попытался скрыться, но был сразу нами задержан на месте. 17:50 мне позвонили по мобильному телефону и сказали, что у меня сработала сигнализация проникновения в квартиру. И сказали, что вор задержан и просили, чтобы я приехала срочно домой. Дочекавшись власника оселі, група затримання обходить квартиру у пошуках можливих спільників затриманого. Свєта, де? Свєта. Сразу тут. Ось, сразу з лівої сторони. І там справа, і справа. Там нікого немає, тільки ще компаньйона, там немає других. Окрім безладу, що залишив зловмисник у пошуках прикрас, в помешканні більше нікого немає. Правоохоронцям чоловік називався стоматологом з Грузії. Мовляв, до Сум приїхав з туристичною метою. На вулиці було холодно і дощило, тож вирішив погрітися у порожній оселі. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом крадіжки. На туриста чекає путівка до колонії на строк до 6 років. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю УМС України Сумської області АТВ. Сумська міська рада подякувала правоохоронцям за затримання маніяка. Головний міліціонер Сум Володимир Рапута отримав почесну відзнаку за заслуги перед містом 3-го ступеня. Ще 6 його колегам міський голова вручив почесні грамоти. Сьогоднішня награда, я вважаю, символізує оцінку діяльності в цілому всього городського відділу міліції. Хочу завірити, що співробітники городської міліції –
и в дальнейшем состоянии поддерживать надлежащий правопорядок на территории нашего города и сделают все, чтобы каждый житель, каждый гость нашего города чувствовал себя в безопасности. Нагадаємо, протягом літа та осені у Сумах сталося 8 нападів на жінок. Два випадки призвели до смертельних наслідків. На початку листопада правоохоронці затримали 43-річного місцевого жителя. Він зізнався, що грабував літніх жінок, аби розрахуватись банківськими кредитами. Сьогодні у православних християн розпочався піст. Він триватиме 40 днів до Різдва. У цей період, як вимагають того церковні правила, вірянам слід утримуватися від м'яса та молочних продуктів. Та головне – позбутися злих намірів та недобрих думок. Вот, Артём, твой последний кусочек мяса. Да, теперь до Рождества мяса не попробуешь. Обмеження у їжі їх не лякають. І справа не лише у тому, що подружжя лубенців – християни. Вони переконані, різдвяний піст – це гарний час для кулінарних експериментів. Як урізноманітнити домашнє меню, Інна вже знає. Рождественський пост особливий тим, що розрішено кушення риби в пищу. Ну, є, звісно, і строгі дні, такі як середа-п'ятниця. Але ми вкушаємо рибу, тому можемо побалувати своїх рідних і близьких такими блюдами. З її умілих рук, хоч кашу із сокири, все одно вийде смачно, підтримує дружину Артем. Артемка, сьогодні на ужин буде запечена скумбрія в духовці. Замечательно. Ти навіть в пост умудряєшся робити вкусне блюдо. Тим, хто не уявляє свого життя без м'яса, Артем радить відмовлятися від нього поступово. Поначалу дуже тяжело було, звісно, але я дав за рік не їсти м'ясо. Я їв котлети, колбасу, м'ясо не їв. Потім, звісно, потихонечку я вже не їм і котлети, не їм і м'ясо, все м'ясное бросив їсти і чувствував себе отлично. Пост – це как бы така лечебниця, як санаторій. Душа очищається, тобі легше робиться, ти прямо як Париж. Дуже здорово. Аби і справді відчути легкість, варто правильно харчуватися. М'ясо замінити на гриби та бобові. У рослинному світі їх вважають справжніми рекордсменами за вмістом білка. Фруктів теж треба нам. В день постів ми можемо їх увеличити і до кілограма овочів і фруктів, щоб дійсно дати не тільки углеводний состав, але й мінеральний і вітамінний. Від іменно вітаміни групи С, які нам потрібні іменно от в цей зимний період, знаходяться в наших овочах і фруктах. На першому місці стоїть зелень петрушки, укропа, максимальна суточна доза до 150 мг. Далі йдуть киві, цитрусові. Втім, священнослужителі не втомлюються наголошувати – піст – це не просто дієта, куди важливіша духовна сторона. Адже у цей період головне – утриматися від усіляких розваг. Христос в час Рождества свого родився за пределами города. Он родился в пещере Вифлеемской, и не каждый, находящийся в городе, смог расслышать весть о родившемся Богомладенце. Поэтому так же самое и мы, если мы будем находиться в усилениях, в праздниках, таких внешних, в проведении обычной жизни и не задумываться о вечности, не стараться услышать свое сердце, то, я думаю, так же и мы можем пройти мимо этого праздника, даже его не заметив. Но если мы с вами постараемся приложить усилия для того, чтобы хоть что-то в своей жизни сделать в изменении самих себя, я думаю, мы сможем расслышать стук Христа в наше сердце. Позбутися шкідливих звичок, переглянути спосіб життя. Піст створений саме для того, аби з чистим серцем зустріти одне із найбільших православних свят – Різдво Христове. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, Віталій Старостенко, АТВ. Головна ялинка Сумщини з'явилася на центральній площі обласного центру. Зелену красуню змонтували у день початку Різдвяного посту. А вже завтра дерево прикрасять іграшками. Дерева приїхали з Ямпільщини, аби стати частиною двох головних ялинок Сум. Зелений символ Різдва на площі Незалежності буде 23 метри заввишки, на театральній – 15. На підприємстві «Спецкомбінат», що опікується новорічними красунями, запаслись іграшками. Більшість з них – власного виробництва. Орієнтовно на цій ялинці близько 5 тисяч іграшок буде висіти. На площі театральної – десь 2,5 тисячі іграшок. Статистика з року в рік говорить про те, що як тільки ми починаємо монтувати ялинку, так і починається мороз. Буває і в 20 градусів, і в 25, але це нас не пугає. До 19-го числа ялинки і на театральній, і на незалежності будуть стояти украшені повністю. Додатково центральний майдан прикрасять 2 десятками живих і штучних дерев. Загалом по місту буде встановлено ще 35 ялинок.
традиційно по одній головній у Ковпаківському та Зарічному районах. На новорічне оздоблення двох площ Сум із міського бюджету виділено 240 тисяч гривень. Величний, тріумфальний та неймовірно романтичний. Фотографії міста, в яке закоханий весь світ, тепер у Сумах. Автор десятків документальних кіноробіт Наталія Компанцева презентувала в обласному центрі персональну фотовиставку, присвячену Парижу. Сумчани першими побачили роботи відомої в Україні мисткині. Її Париж чорно-білий. Втім, колір, як і архітектура, тут не головне. У центрі уваги – люди. На фото Наталії Компанцевої не зустрінеш засідників фешн-галерей та ресторанів. Лише прості парижани, без жодного натяку на гламур. Такі, якими їх побачила автор. Скільки б людей не було в Парижі, у кожного свій Париж. От я хотіла зробити Париж, ну, знаєте, це дуже громко сказано, але іначе, мабуть, не можу. В стилі, в тому стилі, в якому знімав Картьє-Брюссон. Тобто, щоб це був просто город, щоб це не туристичний монстр. Якісь вулички, якісь кафе, якісь зустрічі, розмови. Тому одразу було ясно, що це буде чорно-біла фотографія. Вот. І робила я його майже рік. Скромне обаяння Парижа, а саме таку назву отримала виставка, залишила відвідувачів у захваті. Сделать такую массу прекрасных репортажных фотографий, жанровых, это большое мастерство. По-человечески очень добро завидую, что удалось столько увидеть, столько отснять и с таким теплом. Вот насколько ее фотографии настоящие, вот настолько настоящая она. А здесь потрясающая теплая человеческая фотография, равная по величине автору. У нее такая потрясающая судьба, она по профессии. Она и фотограф, она и кинооператор, снявший более 100 фильмов, в том числе художественные, документальные. Мало кому відомо, що знана у кіносвіті мистикиня у минулому лікар швидкої допомоги. 5 років вона рятувала людське життя. Поки не зрозуміла, якщо так триватиме і далі, рятувати доведеться її саму. Від страшенної нудьги. Саме тоді вступила до Інституту Карпенко-Карого на операторський факультет. Окончив театральний інститут, я знала, що я буду працювати тільки в документальному кіно. Тому що люблю життя знімати. Портрет. Ну, портрет репортажний. Постановочний портрет. Умію знімати, але не дуже люблю. Моделі категорично не знімаю. Не люблю. Їй не до вподоби вислів побачити Париж і померти, бо переконана, варто жити, аби повертатися туди знову і знов. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду далі розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі!